Енергодозорий розумний город. Проекти резидентів технологічного парку Могильова завойовують ринки і отримують високі відзнаки на міжнародних конкурсах. У технопарку рихтують національно орієнтованих власників, бізнес яких заснований на інтелекті, ведах і на інноваціях. Окремо того, технопарк щогодово супроводжає до 50 буйних інвестпроєктів, які приходять у наш регіон. З подробязностями Надія Мешкевич. У Могильовському технопарку розпрацювали унікальну систему. Вона дозволяє у режимі реального часу сачити за споживанням води, тепла і електричності. Першим заказчиком комплексу став Гомельський ліцей. Там укоренили енергозберігальні технології. В цьому ліцеї встановлена сонячна електростанція. І ми бачимо, що от сьогодні сонечко встало в 5:30 і вже сьогодні вироблено 30 кВт-часів електроенергії. Ми з одним із наших резидентів, з компанії «Системна автоматизація», разработали вот такой программно-аппаратный комплекс, который назвали «Энергодозор». Комплекс лічить і реальні гроші. Сьогодні, наприклад, сонячні батареї випрацювали енергії амаль на 7 тисяч рублів у нових грошах. На електроенергії економія склала 1500 рублів. У Білорусі це покуль перша система. Другую таку планують поставити у будинку Могильовського технопарка. Ще один ресурсозберігальний проєкт реалізують у Чавузькому районі. Таке поняття «умний город». Мы разработали целый проект, заявили его на получение международных денег, выиграли и сегодня привлекли таким образом в экономику региона европейские средства для реализации и создания смарт-системы управления водными и энергетическими ресурсами всего района Могильовской области. За амаль 15 годов існування Могильовського технопарка тут виросло більш за сотню поспіхових компаній. Бізнес-проекти набувають тут пляцовку і підтримку. Колись так сюди прийшли гетеї молоді люди. За 2 роки роботи команда по розпрацовці інтернет-проектів і сайтів стала утроя більш. Тепер у їх до 40 клієнтів щомісяць. Вчетвером спочатку працювали і единомышленники. От Валерія тут сидить, вона з нами починала. От ми з нею теж працювали. А потім вирішили вже відкрити повноцінний офіс. Іменно з відкриттям офісу, кстати, у нас йшов рост активний. Це не один приклад. Опошні 5 резидентів у технопарку не більш за 2 роки, але вони вже вийшли на експорт, який складає 90% їх прибутку. Головний їх принцип – інноваційність. Експерти технопарка оказують компаніям-резидентам підтримку – відведення бухгалтерії та супроводження бізнесу. Надія Мешкевич, Миколай Соболєв. Новини регіон.